Ельміра Галущенко привезла чайці 50 кілограмів корму. Планує нагодувати тварину та домовитися з власником про передачу кобили до притулку. Ви навіть не представляєте, скільки людей писали. Ви навіть не уявляєте, скільки людей мені писали: «Допоможіть тварині, ми готові гроші зібрати, ми готові забрати коня, за свій рахунок привезти її, тільки врятуйте її». Як на мене, весь світ зворушує ця фотографія. Ніхто тільки не дзвонив, навіть з Іспанії дзвонили, з Єгипту, з Туреччини писали люди. Це ті самі фото. Кобила сфотографував на подвір'ї 31-річного власника Сергія Зінчука. По приїзду нашої знімальної групи господаря будинку вдома не виявилося. Кобили на території також не було. На землі сліди від копит та випорожнення тварини. Я при огляді сьогодні зайшла в двір. Подивившись, що знаходиться в дворі, то на даний момент коня вже не було. Сьогодні я спілкувалася із Сергієм, власником даного коня. Він сказав, що коня в нього немає. Він його продав, віддав, і то нас вже не стосується. Ви продали її? Так, все. Вчора. Ну, а що я маю говорити, кому я продав? Ну, забрали на м'ясо, все. Не буду я ціну казати. А чого ви скривалися? Ви могли це людям обіцяти такі приїхали? Причому я сказав, хоча одної людини, другої людини. Ви вже третім. Хто мене спрашує? Я вже продав коняку. Все, у мене коняки нема, а ціпіться вона вже. На публікацію у соціальній мережі Facebook щодо знущання над твариною відреагували поліцейські. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Співробітники поліції виїхали на вказане місце та зафіксували даний факт. В огляді місця події брали участь від служби, яка повідомила, що на даний час тварина знаходиться в нормальному стані та може далі зберігатися в вказаному місці. Після чого було внесено відомості до ЄРДР за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. І проводиться досудове розслідування. В телефонній розмові власник чайки Сергій розповів, що тварині 24 роки. Жорстоке поводження заперечує. Каже, кобила хворіла, тому відмовлялася їсти. Незадовго до приїзду знімальної групи продав чайку на м'ясо. Знайомий подзвонив, вони сказали, хорошо. Ми зараз приїдемо, заберемо її. Пане Сергій, а є вірогідність, що коняка ще жива? Ні. Ні, тобто її вже забили? Так, да, і точно вже живої вже нема. Вона вже стара була в мене. З лістою, ноги в неї вже больні були. Хай хто хоче, ми говоримо, мені все одно. І вона в мене ніколи голодна не була. Натомість ветеринарка Тетяна Савостікова каже, з огляду на фото кобила виглядає занедбаною і недогодованою. Я не можу сказати, є певна хвороба у коня чи немає, але видно, що кінь виснажений, що в нього вже анемія, немає м'язової маси, не видно, де він утримується, він просто стоїть на вулиці, де немає ні корму, нічого, і виснажений. Поліція продовжить пошуки тварини. В подальшому працівниками поліції буде здійснюватись пошуки коня, а також знаходження особи, яка утримувала коня. З вулиці ми побачили, що внутрі подвір'я домоволодіння наявні сліди від коня натоптані. А тобто, в зв'язку з такими погодними умовами нам неможливо встановити давність цих слідів, коли саме кінь ходив. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.